19 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Марта Енко, сурдопереклад Олена Чернишова. Далі у випуску розповімо про головні події п'ятниці, 21 червня, зокрема про таке. Міністерку освіти та науки не впустили на зустріч в одну із львівських шкіл. Що стало причиною такої ситуації? Повинна зрозуміти, як впроваджується нова українська школа на місцях. Львів'яни долучились до міжнародної акції «Візьми собаку на роботу». Користуючись нагодою, що такий день офіційно, ну, теж якось не випадає в такі звичайні дні тягнути собаку на роботу, що подумають співробітники. До 70-річчя команди із водного полу «Динамо» гравці у центрі міста запрошували людей на свою гру. Міністерку освіти Лілі Гриневич не впустили до львівської школи номер 7. Про це вона повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці. Йдеться про школу номер 7, де Лілія Гриневич раніше працювала вчителькою біології. Як повідомила заступниця начальника управління із питань інформаційної політики та комунікації Міністерства освіти і науки України Оксана Кирилова, напередодні вони звернулись телефоном до міського управління освіти. Там відповіли, що без письмового дозволу від міського голови Лілію Гриневич до школи не пустять. За словами директорки міського управління освіти Зоряна Довганик, письмового звернення до управління не надходило. А директорка школи номер 7 Світлана Конькова розповіла нашим кореспондентам, що не була проти такої зустрічі. Що стало причиною такої ситуації, дивіться далі у сюжеті нашої кореспондентки Іванки Дусько. Це львівська школа номер 7. Сьогодні тут відмовили у візиті міністерці освіти України Лілії Гриневич. Про це міністерка повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці. До Львова вона приїхала із робочим візитом. Лілія Гриневич брала участь у фестивалі «Вчителі майбутнього». У планах мала відвідати професійне училище у Червонограді та цю львівську школу. Це вперше в моїй практиці міністра освіти і науки, тому що навчальні заклади знаходяться в сфері нашої управління, Міністерства освіти і науки. І це природньо мені, як міністру, я їжджу і я повинна зрозуміти, як впроваджується нова українська школа на місцях. Зрештою, ми даємо субвенції на нову українську школу, на кабінети. І я повинна побачити, як ці субвенції реалізовуються на місцях. Офіційних ніяких документів до мене не поступало. Ні від управління освіти, ні від інших якихось організацій, ні від осіб ніяких. То це був попередній телефонний дзвінок від пані Любомири Мандзій, яка просто запитала мене про те, чи я не заперечую, що в нашій школі була організована така зустріч. Що ви? Я не заперечую. Після розмови з директором школи, після цього був дзвінок від пані директора управління освіти, яка сказала про те, що ми маємо подати офіційний запит на те, що Лілія Михайлівна може відвідати цю школу. Після чого начальник управління сказав, що тільки після офіційної відповіді буде рішення голови про те, чи вона може піти, чи вона не може піти. Жодного офіційного звернення щодо візиту міністра до школи не отримав ані навчальний заклад, ані управління освіти і навіть міська рада. Зважаючи на те, що зараз держава перебуває у виборчому процесі і те, що міністр є зареєстрована як кандидатом у народні депутати, і те, що відбувається очевидна політична агітація, управлінням освіти було рекомендовано організаторам цієї зустрічі звернутися офіційно до міської ради. Оце є порушення виборчого законодавства, оскільки Конституція України, закон України про вибори народних депутатів України гарантує всім рівність. Забороняється перешкоджання в здійсненні там якихось заходів кандидатом. Є певні обмеження, але в даному випадку йшлося не про те, що приїхала кандидат в народні депутати Лілія Гриневич. В першу чергу приїхала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Іванка Дисько, Тарас Фомін, ЮА Львів. Сьогодні прийняли нові норми надання послуг із вивезення сміття. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Львівської міської ради. Ці норми вступають у дію із 1 липня цього року, а будуть використовуватися для розрахунку тарифів за послуги з вивезення побутових відходів. Тепер ціна залежатиме не від площі помешкання, а від кількості людей, які там зареєстровані. Відповідно до постанови було виконані всі процедури, проведені по маршрутах заміри, участь в цьому приймали департамент ПВР, адміністрації, перевізники, які діють на ринку Львова.
Тобто все були проведені, опубліковані в газеті, були проведені громадські слухання, були враховані зауваження громадської організації, яка з Євровесі містівною подавалася, коли проходило обговорення. Є погодження Львівської обласної адміністрації цих норм. На офіційному сайті партії «Слуга народу» опублікували списки кандидатів у депутати, які будуть балотуватися на Львівщині у одномандатних округах. Більше про кандидатів дивіться далі. У 115-му виборчому окрузі балотується Катерина Шубка, яка є заступницею голови правління Львівського заводу штучних алмазів і алмазного інструменту. Голова правління будівельної корпорації Ростислав Мельник буде балотуватися у 116-му окрузі. У 117-му виборчому окрузі балотується підприємець в галузі юридичного аудиту первинної нерухомості та аналізу ринку інвестиційних пропозицій Роман Феденяк. Футболіст футбольного клубу «Карпати» Артем Федецький балотується у 118-му виборчому окрузі. Засновник і директор підприємства з виробництва молочних продуктів Орест Кавецький балотується у 119-му одномандатному окрузі. Леся Голяк, яка є консультанткою з бухгалтерського обліку, балотується у 120-му окрузі. У 121-му окрузі балотується заступник директора будівельної компанії Орест Саламаха. Засновник і директор приватного підприємства Андрій Шумський балотується у 122-му виборчому окрузі. Громадська активістка Наталія Квасецька балотується у 123-му виборчому окрузі. У 124-му виборчому окрузі балотується бізнес-тренер Юрій Камельчук. Директор будівельної компанії Микола Яворський балотується у 125-му виборчому окрузі. Героїня нашого наступного сюжету сьогодні долучилась до акції «Візьми собаку на роботу». Романа Самокі зі своїм собакою Фредом сьогодні провели день разом. Жінка розповіла, що вперше долучилась до такої акції. Нагадаю, у світі сьогодні відбувається акція «Візьми собаку на роботу». Долучитись до неї можуть усі охочі. Мета акції – заохотити людей брати собак із собою на роботу. Вперше у світі цей день відзначили у 1999 році. Україна долучилась до акції у 2013-му. Минулого року у Львові на роботу разом із господарями прийшли 63 собаки. Про це повідомила організаторка акції Ірина Войтович. Більше про таку ініціативу дивіться далі у сюжеті нашої кореспондентки Олени Данило. Що, Фреді, збираємося. Це Фред, йому близько 6 років. Сьогодні вперше зі своєю власницею Романою Самокіш він піде на роботу. Зазвичай з роботи господарку собака чекає вдома. Спочатку мовчить, тому що не знає, де поділася його мама. А потім починає шукати по цілій хаті. Вони, отак як він вистрибнув, він вистрибує ще лапами на підвіконня і дивиться, заглядає, чи їде машина. Фред починає тихенько скимліти. І так тихенько щось заводить. Я його пущу на двір, сяде коло фіртки, чекає біля фіртки на маму. Нарешті появляється машина. В хаті той такий писк, ви собі не можете уявити, то таке враження, що плаче ревними сльозами. Оп. О, молодець. На роботі вони були один раз, чоловік приїхав мене зустрічати з собаками. О, це було так несподівано, але він тільки на території був. А так, щоб посидіти коло мене, побачити процес, чим його мама займається, що в неї немає на роботі іншої собаки. Ось. Цього в нашому житті ще не було. Користуючись нагодою, що такий день офіційно, ну, теж якось не випадає в такі звичайні дні тягнути собаку на роботу, що подумають співробітники. Ну, я не знаю, чи він мені не буде заважати кінець кінців. Ти красунчик, так? Привіт! Сьогодні в нас такий день, що працівники приходять на роботу з собаками. На жаль, у мене немає собаки, з якою б я прийшла, але акцію таку я підтримую. Трішки я переживаю, чи не буде він нам заважати працювати, але в загальному я дуже рада, що сьогодні до нас прийшли такі гості. Ну, буде проблема. Іди сюди на водичку. Він був дуже складний по характеру, він був практично дикий. Дуже довго йшло на адаптацію, але така недовіра залишилася. І раз вигнаний з дому, тобто його взяли, потім вигнали. Ті люди в Києві. Раз вигнаний, мені здається, що оця почуття зради в ньому не пройшло. Тобто він, як я йду на роботу, мені здається, він весь час думає, що я вже більше ніколи не вернуся. Страшенно він мене любить. От. І ця акція, що візьме собаку на роботу, це є можливість собаці показати, що я йду, де я є, можливо, він щось зрозуміє, перестане нервуватись від того. Директорка комунального підприємства «Лев» Оксана Кошак каже, свого собаку на роботу бере щодня.
Собаки скучають за своїми господарями. І коли вони сидять вдома, вечором ти приходиш, вони не можуть натішитися. Здається, в них серце вискочить з грудей, бо нарешті господар прийшов додому. Тому така от можливість взяти собаку з собою на роботу, разом попрацювати, це однозначно позитив буде і для тварини. Вона відчує себе ще більше потрібною своєму господарю, ще більше любимою. Тому обов'язково потрібно хоча б раз у рік таки брати свого улюбленця з собою на роботу. Як впливає така акція на стан тварини, запитуємо у ветеринара Андрія Пінчука. Досить індивідуально, тому що кожна собачка має свій темперамент. Є собачки, які більше хочуть якось ближче бути до свого господаря. Є собачки, яким хочеться побавитися, познайомитися, десь побігати, щось погризти. Тому це досить індивідуально до кожної тварини. Ну, перш за все, це мають бути якісь певні комфортні умови. Не повинно бути дуже жарко і повинен бути постійний доступ до водички. Ну, щоб вона собі в разі чого могла попити. Олена Данило, Анатолій Киричук, ЮА Львів. І «Люди, і ляльки» – міжнародний фестиваль театрів «Ляльок» із такою назвою стартував у Львові. Такий захід у місті проводять вже вп'яте. Впродовж фестивалю на сцені львівських театрів гратимуть актори із України, Іспанії, Албанії, Польщі та Литви, розповів організатор фестивалю Олексій Кравчук. Фестиваль розпочали виставою під назвою «Стук Грюк». Кадри з вистави ви зараз бачите на екранах. Постановку показали у Львівському обласному театрі «Ляльок». Ця вистава для дітей до 3 років. Ідея цієї вистави є занурити дитину в щось прекрасне, в гарну музику, в гарне середовище. Дітям не забороняють рухатися по площадці, не забороняють все брати руками. Кожного персонажа дають дитині безпосередньо в руки. Що вистава дуже специфічна, допускається лише 15 малюків і 15 мам. Ну, будуть представлені вистави для дітей, дуже важливо. Тут буде Кіто Чоботяк, буде саме найменшенька вистава представлена. Потім буде київський театр «Равлик», неймовірно цікаві речі він представляє, да, для дітей. І відповідно драматичні вистави будуть, це театр 19, харківський театр, неймовірно цікавий, де він представляє звірячі історії. Вистава просто фантастична. Буде харківський театр «Маріонеток», де вони представляють виставу «Натюрморт», теж для дорослих. Міжнародний фестиваль театрів «Ляльок» і «Люди, і ляльки» триватиме до 23 червня. Із програмою фестивалю ви можете ознайомитись на нашому сайті. У різних частинах міста сьогодні відбувається свято музики. Такий захід у Львові проводять 8-ме. Цього року на 48 локаціях у різних частинах міста виступають музиканти із Львова, Харкова, Ужгорода та Варшави, розповіла організаторка фестивалю Марічка Чичкова. За її словами, усі виступи безкоштовні. Як відбувається свято музики у Львові, дивіться у сюжеті нашої кореспондентки Ірини Ферен. Свято музики у Львові розпочав гурт «Весело». Близько 11-ї вони виступили на вулиці Друкарській. Це абсолютно незвичні гармонії, вони дуже заманюють, чарують. От, і нам дуже цікаво, власне, це вивчати. І так як це доволі вимираюча традиція зараз, у балбусі вже старші, то ми намагаємося максимально як губки впитувати в себе це і відтворювати. Близько 12-ї години на вулиці Курбаса виступив 11-річний Денис Мокрик. Хлопчик каже, що грає на саксофоні 3 роки. У Вірменському дворику виступив львівський ансамбль старовинної музики «Kings and Bass». Завжди хочемо передати цю атмосферу середньовіччя, цю музику, яку слухали люди в ту епоху, щоб люди послухали не лише музику, але стародавні мови, на яких ми співаємо. Ось що розповідає організаторка свята Марічка Чичкова. На цьому заході ні музиканти, ні локації, ні слухачі не платять гроші, ніхто нікому не платить грошей. Тобто це такий волонтерський вільний обмін, але на той же час ми отримуємо дотації від міської ради, фінансування від міської ради. Цього року ми отримали майже 120 тисяч. Ці кошти в основному пішли на відеозаписи. Свято музики
музики у Львові триватиме до 10-ї години вечора. Впродовж дня близько 130 музикантів виступлять на 48 локаціях у різних частинах міста. Ірина Ферен, Роман Гуть, ЮА Львів. У Львові відкрили перший в Україні йога-парк. Зробили це у Міжнародний день йоги, який відзначають сьогодні. Зараз на екранах ви бачите йога-парк. Він розташований у парку культури. Там облаштували майданчик для занять йогою, йога-лавки та йога-гамаки. Також на майданчику висадили дерева. Сьогодні там проводили майстер-класи. Йога-парк – це проект, який подавали на громадський бюджет у 2017 році. Він переміг у номінації «Малі проекти». Щочетверга у йога-парку будуть безкоштовні заняття. Тут буде інструктор, який буде вести безкоштовні заняття і розповідати, власне, як можна використовувати всі ці допоміжні засоби. А в принципі парк відкритий цілодобово, тобто всі, хто хочуть, приходять, вони можуть займатися самі. Ми розробили такі спеціальні таблички, якщо ви бачите, там на стенді, в яких вказано, як можна які вправи виконати за допомогою цих приладів. Є конструкції, називаються йога-лавки, є йога-кола, є також станок, ще одна лавочка і є конструкція для йога-гамаків. Працювали, хотілося перейняти західний досвід і шукали інформацію по різних сайтах, німецьких, європейських, і копіювала, якби старалась придумати якісь під ергономіку тіла. Команда із водного поло «Динамо Львів» святкує 70-річчя. Гравці команди у центрі міста роздавали перехожим запрошення на гру та розповідали про водне поло. Після цього на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку встановили рекорд України. Там представили найбільший ватерпольний м'яч. Схожа акція відбувалася 5 років тому, коли «Динамо Львів» святкували 65-річчя. Докладніше далі у сюжеті нашої кореспондентки Лілі Гончарук. Ось в такому вигляді ватерполісти «Динамо Львів» сьогодні ходять центром міста. Вони роздають перехожим ось ці запрошення на фінал Кубку України. Так, сьогодні «Динамо Львів» святкує своє 70-річчя. Я чула, що є такий вид спорту, але не цікавилася, про що він саме. Мені дуже сподобалася акція. Дуже яскраво, незвично. Всі знімають, всі хочуть сфотографуватись. Всі сміються, ну, це багато позитивних емоцій. Вже 11 років цим видом спорту займаюся. Так, ходимо перший раз. Далі спортсмени запрошують на гру з водного поло і пасажирів трамваю. Позитивно, молодці. Нові ідеї, бажання виникло прийти подивитися. Люди питалися, хто ми є, з якою ми команду граємо. Ну, це прикольно, це показуєш людям, що ти спортсмен, і ти приходиш до людей і їх запрошуєш на свіжі ж матчі. Далі ватерполісти приходять сюди на площу перед пам'ятником Тарасу Шевченку. Тут будуть встановлювати рекорд ось цього найбільшого ватерпольного м'яча. 3, 2, 1, ваші області! У Львові національний рекорд України встановлено! Вітаю! М'яч має діаметр 3,5 метри. Як бачите, він має близько 10 метрів висоти. Це унікальний виріб, який робила одна із львівських компаній. Робили півтора тижні. Одна дуба зайняла, щоб це все змонтувати. 6 вантажівок, тому що щоб привезти. Завтра ватерполісти зіграють з командами Харкова та Маріуполя. Якщо вони переможуть, то у неділю візьмуть участь у фіналі Кубку України з водного поло, який відбудеться у басейні СКА. Лілія Гончарук, Володимир Стадник, ЮА Львів. І це всі новини на цю мить. А вже за кілька хвилин не пропустіть тему дня. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете повідомляти нам за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Дивіться новини вже о 20:30. Дочекайтесь.